до нас приєднується учасник проєкту «Мастер-шеф», а нині старший кухар взводу матеріально-технічного забезпечення 70-го батальйону 101-ї бригади Віктор Перехрест, який разом із побратимами та посестрами на запорізькому напрямку нашу країну захищає. Пане Вікторе, я вас вітаю. Бажаю здоров'я. Як ви мене чуєте? Чуємо, бачимо вас прекрасно, надзвичайно раді зустрітися в ефірі. У нас на екрані QR-код, у нас на екрані номер картки, за якими можна підтримати вашу бригаду. Я знаю, що вам потрібен пікап, і вже 50 тисяч гривень є. Ми ще розмову не почали, а люди вже включилися, і я впевнена, що вони продовжать підтримувати, продовжать надсилати гроші. Розкажіть, будь ласка, чому виникла потреба у машині? Зламалася, розбомбили росіяни. Що сталося? Доброго дня ще раз. Дивіться, ми їхали на автомобілі, і летів дрон, і він скинув, і повністю ми, виходить, залишили машину на позиціях. Ну, далі їхали з позиції, і нашу машину... Ви поняли, затрусотило трошки. Ну, всі живі, спустили, просто що машини тільки продали. Це найголовніше, що всі живі. Машина – це справа наживна. Я впевнена, що зараз наші глядачі, я теж після ефіру обов'язково до цього збору долучуся, тому що ви в моїй рідній Запорізькій області, я зараз бачу, що тло ваше, так, оці розвалені будинки, розбомблені росіянами. Розкажіть нам трошки про ситуацію на вашій ділянці фронту. Дивіться, ми зараз, я думаю, можна, командир, я з командиром, ти командир, ми зараз знаходимося в місті Горіхів, так. І ми десь біля 5 кілометрів від нуля зараз. І, слава Богу, пішов дощ, бо коли дощ, то БМПЛА і дрони не літають, ну, це військові знають. І зараз тут російська армія просто нас нищить кабами, це самоліти скидують бомби. Я вам скажу, саме страшне в моєму житті – це авіація. Я думав, це не шутки насправді, я вам скажу. Так. Авіація тут більше роботи. Я кожну хвилину стою і дивлюся, де є підвал, і що куди забігти, Дуже сподіваюся, що не доведеться вам цього робити. Так, військові розказують, що коли поруч, там навіть в кількох кілометрах падає каб, то це така вібрація, це такий вплив серйозний, психологічний, у тому числі, що тяжко з тим бути. Я не знаю, як вам це передати емоційно, але це настільки страшно, і що я навіть не знаю, на що мені цей автомат дали, і я вам кажу, тут тільки, ну, я просто переживаю зараз, щоб нічого не прилетіло. Слухайте, ну, ще маєте змогу ще кілька хвилин з нами поговорити, тому що безпека – це перед всім. Так, маю. Так, у нас, значить… Кажіть, так. Кажу, я нагадую нашим глядачам, що це йде у нас збір на пікап для 101-ї бригади на Запорізькому напрямку, просто з Оріхова, супергаряча точка, зараз Віктор до нас вмикається. Пане Вікторе, ну, ми ж вас бачили на екранах раніше в іншому амплуа, ви брали участь у проєкті «Мастер-шеф», ви класний кухар. Чим годуєте наших хлопців і дівчат зараз на фронті? Да. Дивіться, я раніше був топовим шеф-поваром і зараз. Ну, в армії в мене саме найкраще виходить готувати. Але ми як бойовий підрозділ, то я в Куп'янську був, я виніс 6 трьохсотих тяжелих виніс і 1-200. А по поводу страв, вам сказати на ваше питання, я тут готую і шашлики готував, і вареники з картоплею. І один раз робив в Куп'янську майстер-клас. Це я працював з населенням, поняли? Злагодження було з населенням. А так, я більше ходжу, я на позиціях був теж. У нас зараз комбат 9-й день на позиціях, щоб ви розуміли. Я за нього переживаю, капець. Навіть комбат. У нас ніде такого немає, щоб комбат ходив на позиції. Це тільки в нашій бригаді комбат ходить на позиції. У нас начальник штабу теж на позиції, бо не всі на позиції. Слухайте, ну фантастична бригада, фантастична бригада. 170 тисяч уже маємо. Да? Ну? Слава Україні, дякую вам. Я думаю, що ще трошечки грошей впаде, тут я не сумніваюся. Слухайте, ну я розумію, що зараз у вас не тільки з кухнею доводиться працювати, але знаєш, у вас є мрія налагодити харчування в українській армії за такими суперновими стандартами. Яким би мав бути, з вашої точки зору, раціон у наших захисників та захисниць? Розумієте, от раціони, це треба цілу команду, які збирати, і цілий департамент, щоб він над цим працював. От тут, дивіться, інколи таке буває, що пацани їдуть на позиції і самі за свої гроші заправляють бензин, поняли? А якщо ми хочемо якийсь новий рівень
вийти. Треба, мені предлагали поїхати на навчання в Британію. Ну, я відмовився, тому що тут мої повчитися. А так, я вам скажу, це треба цілу команду брати, збирати, і це все розробити. Це все місяць до роботи, навіть більше, ви розуміли. А так, у нас забезпечення хороше. Ну, яблуки, все, фрукти, все є. Я рада це чути. Пане Вікторе, дякую вам величезне за те, що ви пішли захищати нашу країну. Дякую. За те, що ви сердечко величезне, за те, що ви змогли зараз до нас долучитися. Понад 200 тисяч гривень глядачі наші на цей збір на пікап для 101-ї бригади вже надіслали. Маю прощатися, бо бачу, що вже Оксана Гуцай чекає передачі слова. З нами був Віктор Перехрест, старший кухар розводу матеріально-технічного забезпечення 70-го батальйону 101-ї бригади.